про жовті грушки та червоні вушка. Леонід Нечаєв. Бабуся з онукою Оксанкою відпочивали на дачі. Бабуся сиділа на веранді у кріслі та в'язала, а внучка заплітала коси і палко розповідала: «Бабусю, якби ти знала, яка Оленка жадібна! Нічого мені не дає!» «Невже?» – здивувалася бабуся. «Адже вона давала тобі кататися на своєму велосипеді?» «Ой, бабусю, це не враховується. Один раз дозволила. До того ж це давно було, ще вчора». «Он як?» – похитала головою бабуся. «А я думала, що вона добра дівчинка». «Ні, зовсім не добра», – заперечила Оксанка. «Жадібна. Ой, здається, вона йде до нас». У скляні двері веранди постукали. Увійшла Оленка. Лівою рукою вона притискала до грудей миску із жовтими грушками. Усміхаючись, дівчинка простягнула миску Оксанці. «Доброго дня», – сказала. «Це тобі. Бери, пригощайся, і бабусю пригости». Оксанка розгублено подивилася на бабусю. «Дякую тобі, Оленочко», – сказала бабуся. «Я залюбки пригощуся, а от Оксанка не знаю». Бабуся скоса поглянула на свою внучку. «У неї, здається, алергія. Бачиш, як вушка почервоніли?» Оксанчине обличчя запалало від сорому. Вона крутнулася і вибігла з веранди. «Що це з нею?» – здивувалася Оленка. «Хіба ж їй не можна їсти грушок?» Бабуся усміхнулася. «Зараз не можна. Та коли ця хвороба минеться, вона зможе твоїми грушками пригощатися».